Три місяці минуло від попереднього домашнього матчу Кривбасу в чемпіонаті. І ось команда повертається на стадіон «Гірник». Суперник «Оболонь» – одна із лише трьох команд, які не пропускали від Кривбаса у цьому сезоні. «Оболонь», яка завжди готова зіпсувати свято фавориту. Що вигадає претендент на чемпіонство? Скільки готова забити одна з найкращих атак ліги? Кривбас «Оболонь». Дивіться 9 березня на УПЛ ТБ о 17:55.